Урочисто зустріла школярів із загальноосвітня школа номер 3 в Івано-Франківську. Особливістю її є те, що навчання тут, окрім української, відбувається також російською та польською мовами. Особливо радісними виглядали першокласники та випускники. Для перших це початкові кроки у доросле життя, другі ж мріють про подальший шлях, вибір професії. Пролунав перший дзвінок, і уже завтра розпочнеться посилене навчання. Сьогодні ж день святковий, тож навіть вчителі не загружають дітей роботою. Педагоги в основному намагаються налаштувати учнів на навчання, бажають їм у цей день успіхів і плідної праці. Саме вона, а також терпіння, допоможуть їм осягнути бажаного.